Вечір 23 червня біля Палацу культури імені Тараса Шевченка досить багатолюдно. Переважно гарно вбрані випускники та їх батьки. І це зовсім не дивно, адже для учнів 11 класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 ось-ось має відбутися знакова подія – випускний бал та прощання зі школою. Усі прийшли заздалегідь, аби перед початком офіційної частини встигнути сфотографуватися. Для цього на подвір'ї було підготовлено та оформлено декілька фотозон. Лунають вступні слова ведучих і до зали запрошують головних винуватців свята. Бурхливими оплесками зустрічають юних і красивих, веселих та енергійних, цілеспрямованих і талановитих випускників 2019 року. Слова привітання на адресу випускників та батьків звучать від директора школи, заслуженого працівника освіти України Діани Дудченко. Дорогі випускники 2019 року, любі наші учні, за 11 років ви стали нам рідними, уважаємо наші батьки. Огромное вам спасибо за то, что 11 лет тому назад вы привели именно к нам в школу своих любимых детей. Вы доверили их нам. И все эти годы мы ощущали ваше присутствие, даже когда вы были дома. Потому что вы воспитали достойных детей нашего общества. Потому что вместе с нами вы старались им дать образование. Окремо Діана Іванівна відзначила вчителів-предметників школи, які протягом 11 років невтомно працювали, аби виховати таких чудових і креативних дітей. Уважаємо колеги, самые сильные предметники, толерантные воспитатели, терпеливые, вы каждый день беспокоились о том, чтобы дети были живы-здоровы и знали ваш предмет лучше, чем вы сами. Все то, что мы с вами сделали для них, пригодится в жизни. Они выросли самостоятельными подростками. Мы уверены, они поступят во все самые престижные вузы Украины, Европы. Но мы надеемся и мы уверены, что они вернутся на Украину и в наш родной Ізмаїл. З рук директора школи під музичний супровід добрі слова та креативні характеристики випускникам було вручено перший державний документ, з яким вони сміливо підуть у доросле життя. Атестат про повну загальну середню освіту. Святослав несколько раз превышал скорость в надежде улететь в космос. Випускники також дуже творчо підійшли до процесу отримання атестатів та підготували креативні характеристики своїм однокласникам. Його життя – словно спорт. А в спорті лише то, хто хоче добитися победителів побед. Випускний. В цьому слові злилися воєдино і радість, і смуток. Ніби вчора ці усміхнені молоді люди вперше сідали за шкільні парти, а вже сьогодні носять горде звання – випускник. Не менше за батьків хвилюються класні керівники. Люди, які за довгі роки навчання встигли стати для випускників другою мамою. Напутні слова зі сльозами на очах промовляють і вони. Як швидко летить время. Сьогоднішній день нам з вами казався дуже далеким, але от він наступив. И в вашей жизни сегодня закрывается дверца с красивым и добрым названием детства. Сейчас я испытываю одновременно и радостные, и грустные эмоции. Вы выросли, и мы вас провожаем. Ваша школа мне сегодня напоминает осеннее деревце, от которого отрываются листочки и улетают вдаль. Уважаю каждому из вас знайти себе, втілити всі свої мрії,
досягнути всіх своїх цілей. В добру путь. Я буду сумувати. Досить креативно до привітання свого класу підійшов класний керівник 11-го Б-класу Віталій Бучацький, який 11 років шкільного життя представив з точки зору цифр. Це около 400 ісписаних тетрадей. Це около 50 ісписаних, потеряних і поломаних ручок. Це около 300 написаних контрольних робіт. Количество випущених уроків, єдина цифра, яку я знаю точно, але не назову. Від імені всіх перших вчителів до випускників звернулася вчитель початкових класів Ірина Голуб. Я скажу слово от імені всіх вчителів начальної школи. І от себе, від Ірини Георгіївни, від Ірини Олександровни. Когда-то, лет так 8-9 назад, ви були такі маленькі, і йшов третій год обучення. Один из моих учеников, автор, пожелал остаться неизвестным, написал свою первую пробу пера, сочинение. Хочу, это было мини-мини сочинение, моя мечта. Хочу долететь до 11 класса на реактивном самолете. Вы знаете, этот миг наступил очень быстро. И действительно, вы долетели, домчались. Я хочу вам от имени всех учителей начального звена пожелать, чтобы все ваши мечты в скором времени стали реальностью. Вы лучшие. Звичайно ж, це свято не вдалося би без підтримки батьків, які усі ці 11 шкільних років прийшли пліч-опліч зі своєю дитиною. З напутніми словами від імені батьків звернулися Ольга Зінов'єва та Ірина Федорова. Дозвольте висловити слова вдячності усім вчителям, які навчили наших дітей досягати своєї мети, за те, що навчили приймати вірні рішення, за те, що допомогли їм розкрити себе, знайти себе. Дуже вам дякую. А вам, майбутні абітурієнти, дозвольте побажати здійснення усіх мрій. То, що стосується вообще родителей, сидящих здесь, в этом зале, я хочу сказать, в общем-то, собственно, от них, от всех, низкий поклон первой школе этому удивительному, талантливому, яркому педагогическому коллективу. Мне кажется, на мой взгляд, самого яркого в нашем городе среди детей. Вы знаете, насколько на вас любят. Я родитель 11-го Б-класса. Мой сын старший выпускался из этой первой, лучшей, на мой взгляд, в школе в нашем городе. Мой младший сын сегодня выпускается тоже из первой школы. Я лучше знаю учеников 11-го Б-класса. Вы яркие, креативные. Вы сегодня это доказали и докажете еще каждый из вас. А, Б и В-класс. Дорогие ребята! Після усіх вітань слово надали головним винуватцям свята – випускникам 2019 року. До своїх виступів вони підійшли з креативного боку та підготували пісні, танці та відеофільми з яскравими моментами із життя класу. Справжньою родзинкою та приємною несподіванкою для всіх присутніх став театр «Тіней», який продемонстрували випускники 11-го Б-класу. Це було дійсно красиве та яскраве видовище. The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is out of this place. I woke up feeling great, but the day was meant for me. But life is good the way it should, the way that it was meant to be. And it's a beautiful day.
Не відставали від дітей батьки, які виявилися не менш креативними за своїх дітей. В цей вечір вони показали, на що здатні. Особливо врізається в пам'ять спільний номер батьків і дітей 11-го Б-класу. Він був дійсно дуже зворушливим і нікого із присутніх в залі не залишив байдужим. Одним сюрпризом стала прем'єра фільму «Велика перерва. Випуск 2019», який подарувало спеціалізованій загальноосвітній школі номер 1 «Ізмаїльське телебачення». Це, в першу чергу, фільм про один день із життя школи, в якому значна увага приділена педагогам. Дами і господа! Ladies and gentlemen! Dame und Herren! Пані та панове! Предлагаем вашему вниманию премьеру фильма «Большая перемена. Выпуск 2019», которая навсегда останется в нашем сердце. В жизни каждого человека есть особый и очень важный период в жизни – родная школа. Именно здесь, в школе, все происходит впервые. Первый звонок, первые оценки, знакомство с одноклассниками, встреча с первой учительницей, первые знания и первые жизненные уроки. Мы решили ненадолго заглянуть в специализированную общеобразовательную школу номер 1 с углубленным изучением английского языка. Нам очень хотелось узнать, как живешь ты, школа? Далі випускники 11 класів провели церемонію нагородження своїх педагогів-наставників та виділили номінантів на звання «Кращий у своїй професії». Випускний не лише радісне, а й хвилююче свято, адже не так просто прощатися з рідною школою, з друзями та однокласниками. Проте попереду їх чекає нове доросле життя, яке готує для них інші випробування. За допомогою в організації випускники щиро дякують батькам Ірині Федоровій, Людмилі Соловко, Олені Онищенко, Марії Кусакіні та іншим. Отлично просто, все выступили, все классы, все родители, все молодцы, все отлично постарались. И я надеюсь, что следующие выпуски, они также не будут подводить нашу школу. Будут на таком же уровне оставаться, на высоком уровне. Всем хочу спасибо. Конечно же, маме больше всего хочу спасибо, потому что она очень сильно старалась, очень сильно переживала. Но и другие родители тоже, в принципе, очень большое участие принимали. Поэтому всем спасибо большое, не хочу никого как бы выделять. Сегодня получилось все, как мы планировали. Очень много занимались режиссурой, работали с командой, и с Ириной Игоревной работали, и с звукооператором ДК, и мне лично очень все понравилось.
все получилось так, как я себе и представлял это. Ну и дальше, надеюсь, будет так же хорошо получаться, как и получилось на нашем выпускном. Сегодня самый лучший день в моей жизни. Таких эмоций я еще, честно говоря, не испытывала. Все прошло настолько организованно, все, как я ожидала, даже немножко лучше. Очень приятно, спасибо всем, кто пришел нас поддержать. Всех люблю, всех целую. Впечатления, конечно, после такого выпускного, конечно, незабываемые. Буду очень скучать за своими одноклассниками, за учителями, за этой атмосферой, которая происходила у нас в школе. Эти отношения дружеские, даже где-то была любовь первая. Хочется, конечно, все вернуть, но с одной стороны, это очень радостно. Мы двигаемся вперед, мы растем. І у нас все впереді. Знімальна група Ізмаїльського телебачення ще раз вітає всіх випускників зі святом. Є в народі прислів'я, що велика дорога починається з першого кроку. Тож нехай ваш перший крок у доросле життя буде вдалим і щасливим. В добру путь, випускники 2019 року. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Дмитро Карачабан для програми новин.